Добрый вечер. Эфир телеканала АТР продолжается. В студии для вас работает Роман Спиридонов. И сегодняшний мой гость, терра инкогнито как для меня, так и, наверное, для многих из вас, это глава Генической районной государственной администрации Андрей Онищенко. Добрый вечер. Добрый вечер. Вы в должности с октября прошлого года. Да. И до этого, насколько я знаю, никаких государственных должностей не занимали. Нет, я большую часть своей жизни отдал работе і службі в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Пропрацював. Після того я перейшов в гуманітарний сектор, працював в Національному комітеті Товариства Червоного Хреста України. Після того працював в рамках проєктів Організації Об'єднаних Націй. Це гуманітарна приватна компанія «Актед». Ну, это такие гуманитарные направления. В Красном Кресте вы, я так понимаю, проводили курсы по безопасному обхождению со взрывчатыми веществами. Так. А почему вдруг государственная служба управления районом, причем таким непростым районом, сейчас, можно сказать, приграничным по факту? По-перше, я подався через програму «Ліфт». Я хотів побачити, чи прозоро відбувається, чи дійсно будь-якій людині з рівними можливостями можна потрапити на керівну посаду. Тому я прийняв рішення особисте, що я хочу взяти участь в цій програмі «Ліфт». Пройшовши програму «Ліфт», вона дуже складалася з багатьох етапів. Це не тільки вивчення біографічної довідки і навичків роботи, але ж це і співбесіди, і поліграф на доброчесність, і також співбесіди вже безпосередньо в Офісі Президента і в Кабінеті міністрів України. То есть это был для вас такой эксперимент? Зачем вам нужно было идти во власть? Я підтримую повністю програму і команду президента, тому я хотів приєднатися участю через програму «Ліфт». А почему Генический район? Генічеський район мені був дуже близький до серця, але ж, як я казав при призначенні, що дякувати, що відсутні обстріли. У мене деякий час і в службі Державній службі з надзвичайних ситуацій, і після того в гуманітарному секторі я працював в більшості випадків це на лінії розмежування. Тому всю проблематику з тимчасово окупованою територією і населених пунктів, які вздовж лінії розмежування знаходяться, я знав на практичному досвіді і хотів реалізувати всі свої практичні навички і внести якісь зміни на покращення якраз на території Генічеського району, який знаходиться, як ви знаєте, поряд з тимчасово окупованою територією. А что вы хотели изменить? В першу чергу це в напрямку соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, яких дуже багато в нашому районі. Це 2679 внутрішньо переміщених осіб. Це не тільки з тимчасово окупованої території з Криму, але ж це і з Донецької і Луганської областей. На прикладі, якщо брати з Криму, це 560 осіб внутрішньо переміщених, з Донецької і Луганської областей 1782 72 особи є в нашому районі. Окрім того, наш район дуже цікавий, тому що багато є національних меншин, і також, як ви знаєте, є корінний народ у нас, кримськотатарський. А что может район, вот глава района? Ну, территория, может, она географически и большая, а какие полномочия? Что реально можно В изменить? першу чергу все починається з комунікації. Щоб влада повинна бути відкрита для людей, тому що ми працюємо для людей і заради людей і їхнього комфорту. Ну, это такой девиз. А по сути? По суті, на практиці можна сказати, і під час опитування, і спілкування з народом, ми двері відкриті. Тому що влада не повинна закриватися від народу, а йти в напрямку і робити більш комфортним. У нас, в першу чергу, ми можемо подивитися в наданні адміністративних, соціальних послуг. У нас відсутність практично черг. Якщо ми подивимося в більшості випадків, де великі є черги, є бюрократія якась, то ми зробили владу відкритою.
Кожна людина, якщо прийшла і просить допомоги в вирішенні будь-якого питання, що залежить від працівників райдержадміністрації, то без питань вирішується і йдемо на зустріч, не взираючи там на будь-які проблемні питання чи часи прийому. Вот вы говорите, у вас нет очередей, на КПВВ, насколько я знаю, там открылись ЦНАПы, Да, у нас сейчас є там работают. И очень много нареканий было по поводу того, что там то нет интернета, то нет сотрудников, то как-то очень сложно воспользоваться этими услугами именно на КПВВ. Ну, ви знаєте, я від вас це перше чую, тому що після проходження КПОВ, якщо з напрямку тимчасово окупованої території брати, то у нас працює сервісна зона, на якій знаходиться ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, який надає більше 100 адміністративних послуг. У більшості випадків це люди звертаються в напрямку паспортних питань. Це чи отримання закордонного паспорта, чи ID-картки, або інші якісь адміністративні послуги, який є комфортним, без питань. І також одна із особливостей, що люди з обмеженими можливостями також можуть отримати адміністративні послуги. А как вы считаете, это удачная была идея создавать на КПВВ ЦНАПы? В першу чергу це вітрина після тимчасово окупованої території, це перші метри, де люди можуть отримати на материковій Україні всі ці адміністративні послуги. А есть потребность? Какой объем? Є потреба, Какая якщо посещаемость? посещаємость десь приблизно до 70 осіб В день? кожного дня. Да. Але ж з урахуванням того, що у нас є зараз заходи пов'язані з запобіганням поширенню COVID-19, то зараз трохи зменшилась кількість людей, які отримати хочуть адміністративні послуги. Но ще треба зауважити те, що не тільки мешканці Криму можуть отримати адміністративні послуги після КПВВ, але ж і 8 населених пунктів, які поряд знаходяться, наприклад, Чонгарська сільська рада, також люди можуть звернутися до цього ЦНАПу і отримати ці адміністративні То есть послуги. этот ЦНАП это уже после перехода границы, после да. перехода контроля Да. на материковой. Да. І окрім того, в майбутньому, гадаю, найближчим часом запрацює у нас і автостанція, де люди зможуть вже скористатися транспортними послугами. А хаб, что будет в себя включать? Наразі працює робоча група. Це буде і автозаправочний комплекс буде. Також люди ж можуть і похарчуватися, відпочити. І зараз всі ці питання, нещодавно була підписаний меморандум між Міністерством інфраструктури, Укрзалізницею, Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій, Херсонською обласною державною адміністрацією, меморандум про співробітництво. І наразі вже працюють робоча група з вирішення цих питань. Наразі завтра, якраз у четвер, буде вже проведена робоча нарада якраз на Чонгорі. Більш ми зможемо розповісти вам. А какие сроки? Когда должен появиться? По строкам зараз питання вирішується. Гадаю, що реалізація планується в цьому році. Но ведь и автозаправочные станции, и автостанции, наверняка там, может быть, даже гостиницы, да, планируются. Да. Это ведь не временные сооружения. Це тимчасові. Я хочу нагадати, що у нас і КПВВ, і сервісна зона. Це тимчасові. Тому що Крим – це Україна, хочу нагадати, і це вимушені заходи встановлення тимчасових споруд. Це тимчасові споруди. Есть мнение, что на самом деле там нужно было поставить пару туалетов, ну, чтобы были человеческие условия укрытия от дождя, возможность там воспользоваться, там, не знаю, интернетом. Этого было бы достаточно. А так идет демонстрация, что как будто мы там обустраиваемся надолго. Ні. Хочу зауважити на те, це робиться для того, щоб було комфортно людям перетинати адмінкордон з тимчасово окупованою територією
і більш зручніше. Якщо ми подивимося, як було раніше і як зараз при спілкуванні, я постійно спілкуюся з людьми, які присікають в КПВВ, часто тут буваю на цій території, біля КПВ на сервісній зоні. Я спілкуюся з людьми і запитую в них, ви скільки разів проходили КПВ, як раніше, як зараз? Вони кажуть, зараз комфортно, ми бачимо, що влада працює для людей. І я гадаю, це успіх в тому, що ми робимо для людей, і є фідбек від цих людей, які пересікають безпосередньо КПВ. Вы уже сказали, что на территории вашего района живет большая громада коренного народа, крымско-татарского народа. Если я не ошибаюсь, 65% населения района как раз они и составляют. Это те люди, кто еще до того, как было можно ехать в Крым, еще во времена Советского Союза, пытались приехать, но их в Крым не пускали, и они селились вот как раз на границы с Крымом, и как раз в том районе. Давайте поговорим о сотрудничестве. Есть ли у вас диалог с Меджлис? Діалог у мене є постійний, і окрім поза роботою, і під час роботи. Якщо ви знаєте, у мене мій заступник голови райдержадміністрації, це Бекірова Гульнара Рішатівна, яка є членом Меджлісу, окрім того. Щодо корінного народу, я хочу сказати, це в Україні у нас найбільше компактне проживання корінного народу кримськотатарського в Генічеському районі. Це у нас Риково, Новоолексіївка, це селище, де більшість проживає кримськотатарського народу. Як я і казав, у нас ще й переселенців є дуже багато з Криму. Когда вы говорите о сотрудничестве, о каких проблемах идет речь? Проблематика. Ми працюємо з державною програмою розміщення, розселення, надання соціальних послуг кримськотатарського народу. І в першу чергу це фінансування, це на прикладі освіти, освіти, будівництва, розвитку інфраструктури шляхом работы с державной программой. Мы об этом поговорим поподробнее. Да. Сейчас с нами на связи Сергей Костинский, в недавнем прошлом член Нацрады по вопросам телевидения и радиовещания. Дело в том, что как раз на вашем районе стоит телевышка, с которой передатчики подают сигнал в оккупированный Крым. Там в том числе стоят и наши передатчики, которые подают сигнал телеканала АТР. И вот должен запуститься на днях, можете уточнити дату, телеканал «Дом». Да, я сьогодні побачив в засобах масової інформації також інформацію. Це дуже добра новина, тому що я гадаю, щоб більше було трансляції на тимчасово окуповану територію, щоб люди могли бачити дійсно правдиву інформацію, яка є у нас. Сергей, добрый вечер. Вітаю, колеги. А как вы оцениваете решение запустить вещание с вышки на Чонгаре и еще одного телеканала на оккупированный Крым, телеканал «Дом»? Загалом ставлення позитивне. Я вважаю, чим більше українських телеканалів і радіостанцій мовлять на лінії на межі з Кримом і в напрямку Криму, від цього посилюється і інформаційна політика, і посилюються інформаційні позиції української держави. Єдине питання у нас до самого телеканалу «Дом», чи є в його ефірі контент, який спрямований на мешканців Херсонщини та на мешканців Криму. Це перша історія. А друга історія полягає в тому, що запуск телеканалу «Дом» згідно наших планів, це не секрет, що я з 2015 року відповідав за цей напрямок. Наш план дій, який був розроблений наприкінці 2019 року, він передбачав, що концерн РФТ має придбати спеціальний 2-кіловатний передавач, який має працювати на 8-му каналі. І з цього каналу має здійснюватися якраз мовлення цифрі в стандарті DVB-T2 телеканалу для тимчасово окупованих територій. Мені поки що невідомо, чи це такий передавач придбано, чи він встановлений.
тому що саме з цього передавача має відбуватися якісне мовлення в напрямку Сімферополя. Якщо Дом планується мовити в рамках частот 50-го та 51-го ДВК, де ми створили відповідні мультиплекси, то цей сигнал, звичайно, що якісно охоплювати Північний Крим не буде. Він буде поширюватися на невелику відстань, і здебільшого він буде охоплювати мешканців Херсонської області. Тому для того, щоб Дон якісно мовив на територію Криму, він має мовити з 2 кіловатного передавача на 8-му телевізійному каналі, як це було нами і заплановано. Я сподіваюся, що в цьому напрямку роботи йде. Ну, в информационных сообщениях речь шла о 5-киловаттном передатчике. Я, правда, не могу сказать, на каком канале. Може бути аналоговий. Це може бути аналогове мовлення на 8-му каналі, але насправді для того, щоб ефективно охоплювати територію Криму, мовлення має здійснюватися в цифрі у відповідній модуляції. Вона має назву КПСК. І тоді територія і кількість населення кримчан, які будуть охоплюватися цим сигналом, тоді це буде якісне покриття. Аналог насправді дуже серйозно блокується окупаційною владою. Тому, якщо мова йде про цифру, как вы оцениваете качество и достаточно ли эффективны передатчики для того, чтобы освещать и подавать сигнал в оккупированный Крым вот в том формате, в котором он уже существует? Це важливий напрямок роботи. Він не гарантує нам покриття сигналом всього Криму. На сьогоднішній день у нас є тільки один мовник, який з Чонгарської щогли охоплює десь більше 60% населення Криму. Це Радіо Крим Реалії, яке мовить на частоті 648 кГц. Я до речі, хочу поділитися з вами новиною, колеги. Минулого року посольство США підтримало Радіо Крим Реалії, надало фінанси, і ця радіостанція придбала вже новий передавач. І в жовтні цього року ця радіостанція буде мовити вже з потужністю не 10 кВт, як зараз, а 25 кВт. І таким чином якісний сигнал української радіостанції Радіо Крим Реалії на частоті 648 кГц буде почутий і на півдні, і на сході, і на заході Криму. Сигнал буде поширювати, його можна буде слухати якісно і в Сімферополі. Спасибо. А що телебачення, я хочу зазначити, що ключовою технологією для нас є супутникове мовлення, оскільки дозволяє охоплювати весь Крим. Але те, що потрібно розвивати ефірне, цифрове і аналогове мовлення, в тому числі і з Чонгарської щогли, це абсолютно правильний и корректный напрямок работы. Спасибо вам большое, Сергей. Сергей Костинский, в недавнем прошлом член Нацсовета по вопросам телевидения и радиовещания. Есть ли проблема, связанная с скажем так, действием? Есть ли сигналы российских СМИ на территории Генического района? Ну, я не замічав такого, тому що я є патріотом України, і окрім того, що серед людей я такого не бачив, і що є якісь російські засоби масової інформації, але ж ми знаємо, що ворог не дремлять завжди, і тому, я гадаю, наші правоохоронці і спецслужби працюють дуже добре в цьому напрямку. Почему я спрашиваю? Потому что юг Украины, как-то так сложилось мнение, что в нем превалируют такие, скажем, пророссийские настроения, что там, скажем так, русский мир очень активно внедряется и так укоренился. И вот есть вот такая вот особенность, связанная с влиянием России на этот регион, в том числе информационная. И не только. Есть информация о том, что некоторые беглые уже, скажем так, чиновники из Генического района, я имею в виду бывшего главу Генической райгосадминистрации Ситумира Немитулаева, который был еще и бизнесменом, оказывается, владел сельхозпредприятиями, еще кучей предприятий,
находясь в Крыму, прославляя Путина, через своих представителей, каких-то, в том числе и через родственников, и через свою жену, пытался управлять своим бизнесом. Как на сегодняшний день обстоят дела с этим? Ну, знаєте, де знаходиться у нас якраз КПВ Чонгар. Дуже багато питань було щодо аеродромних плит, які знаходяться поблизу КПВ Чонгар. Наразі Ну, чтобы было нашим телезрителям понятно, что за аэродромные плиты? аеродромні плити, які були незаконно було збудовано і гостиниця, це де біля КПВ Чонгар. Вона належала колишньому голові райдержадміністрації, який зараз відкрите кримінальне провадження на нього за державну зраду і за іншими деякими статтями. І під час будівництва вони були демонтовані і знаходяться біля КПВВ. Було дуже багато питань, нарікань, але ж наразі все це майно знаходиться під арештом. Чонгарська сільська рада подала і опублікувала, заявила на те, що це безхозне майно, яке вже у грудні цього року може бути визнано безхозним, і Чонгарська сільська рада візьме його на баланс. Аж в декабре. У грудні, да. Просто я сам был 2020 року. свидетелем летом прошлого года, когда мы снимали сюжет именно в Чонгаре, как представители запорожской фирмы по доверенности Надиене Митулаевой приехали демонтировать в поле ангар для зерна. Они его разбирали, а этот зерноток был устелен аэродромными плитами. И они их пытались вывести. И такие попытки активисты, в том числе из гражданского формирования СКЕР, фиксируют очень часто. Це не тільки, я дуже дякую патріотично налаштованим хлопцям, дівчатам. Це як Аскер, Айдар і також мешканцям Чонгарської сільської ради, які одразу повідомляють до правоохоронців щодо будь-яких спроб забрати ці плити, відвести їх або там якось нажитися на них. Були нещодавно також випадки. Дякую керівництву гінічного відділу поліції, який оперативно реагує на ці факти, відкриває кримінальне провадження. І під час мого перебування вже на посаді, з жовтня місяця, стосовно даних плит, і, як ви сказали, де був зерноток, вже було неодноразові ці факти, коли приїжджали якісь представники, група осіб, лобіювання, які хотіли забрати це майно. Але ж ми працюємо в правовому полі, в першу чергу. Якщо це майно під арештом, то до рішення суду ніхто не має права забрати їх. Наразі постановою слідчого передані права на зберігання Чонгарській сільській раді, які повідомляють про ці факти, якщо хтось хоче їх забрати. Ну, вам, как главе района, известны ли какие-то еще предприятия, какие-то представители, которые работают в интересах Немитулаева? Ви знаєте, якщо всі факти, які стають відомими, ми передаємо одразу до правоохоронних органів. І також закликаю всіх мешканців і громадян, якщо факти є встановлені, а можуть допомогти слідству, я гадаю, передавайте одразу до правоохоронців. С 1 числа, если я не ошибаюсь, было восстановлено железнодорожное сообщение и автобусное сообщение между областями, и уже пошли поезда в направлении Новоалексеевки. Это те поезда, которые везут людей в Крым. Ну, в Крым сейчас, я так понимаю, не едут, потому что там всех ждет обсервация двухнедельная. Но есть такой аспект. Всех встречающих, всех приезжающих встречают таксисты, которые вот, которыми кишит этот вокзал. И доходило до того, конкуренция между этими перевозчиками, что возникали реальные войны. А даже в 2017 году было нападение на заместителя постоянного представителя президента Украины в Крыму Зитагданова. Там был конфликт, связанный с попыткой перевозки привести в какой-то порядок, сделать их легальными. Как сейчас обстоят дела? Проблематику ще до часу призначення я цю знав.
У жовтні місяці ми подивилися, що дійсно ситуація ніяк не змінюється. Тому було мені запропоновано з лідерами цих груп поспілкуватися, перевізників. І мета в мене була тільки одна – це легалізація. Легалізація перевізників, а це в першу чергу це відкриття чи юридичної особи, чи ФОПу, фізичної особи підприємця, це легалізація найманої праці, це отримання ліцензії, щоб це було згідно чинного законодавства. Мною було запропоновано всім в термін місяць легалізуватись. Після того почалися рейди. Ми почали проводити, де представники спецслужб входили, правоохоронні органи, податкова, Укртрансбезпека. І всі, хто порушував чинне законодавство, були притягнуті до відповідальності. Це перше – це складання штрафу, а після того вже притягнуть до відповідальності. Дуже стало багато і, знаєте, за інформацією податкової, близько 90% легалізувалися, працюють, сплачують податки, отримали ліцензію. І я гадаю, це досягненням і успіхом в напрямку легалізації бізнесу і перевізників. Что сейчас ждет приезжающий? Вот он выходит на перрон, этот дядька с ключами, его будет встречать? Дядька, як ви кажете, з ключами, і якщо він вже легалізувався, сплачує податки, він має на це повне право. А как это понять? Вот я беру таксиста, который нелегал, или который работает Ну, ви законно? можете в першу чергу спитати, а окрім того, з боку влади продовжуються перевірки, рейдові перевірки, де вони є комплексні, що входять представники різних органів виконавчої влади, і ті, хто порушить, будуть притягатися до відповідальності. Рейдові перевірки ніхто не відміняв, тому вони як були, так і будуть. А вы уже говорили о сотрудничестве с местным меджлисом, с коренным народом Крыма, говорили об образовании. В Новоалексеевке работает школа первая, да, где идет обучение на крымско-татарском. Во второй школе, я знаю, открылись классы. Есть ли на сегодняшний день потребность в развитии обучения на крымско-татарском языке? И что, будут ли еще какие-то классы открываться? Будет ли расширяться обучение? Наразі відділом освіти, культури Генічеської адміністрації пропрацьовуються дані питання, проводиться моніторинг щодо визначення потреби. І вже ближче до початку навчального року вони вже будуть відомі. Вы говорите о том, что есть программы по обустройству, да, по развитию. Державні програми. И в Геническом районе выделяется земля, на которой будут строиться дома при поддержке Турции для переселенцев. Вот могли бы подробнее об этом рассказать? Да, зараз Где эта земля? Выделена ли она уже? Сколько там гектаров? Что там будет построено? И в какие сроки? це до 2 гектарів, які будуть місця розташування. Це мікрорайон, саме в місті Генічеськ будуть знаходитися, передбачає 160 квартир, де можуть отримати квартири внутрішньо переміщені особи, представники кримсько-татарського народу. І також при прийнятті, якщо буде прийнята програма Генічеською міською радою, то розглядається питання, що 10 квартир отримають представники міста Генічеська, да, це з соцсфери, з гуманітарної сфери, які стоять в черзі на отримання і поліпшення житлових умов. А сколько всего квартир? 160 розглядається. 160. Да, наразі. Наразі у нас створена робоча група. Дякувати Херсонській обласній державній адміністрації. Ми в постійному контакті. Генічеський міський голова, Херсонська обласна державна адміністрація, райдержадміністрація і представники Туреччини. Вже розроблені алгоритми та карта дій щодо реалізації даного проєкту. А уже известно, Найближчі... а уже известно, кто будет жить в этих квартирах? Зараз вирішується щодо програми. В першу чергу це представники кримсько-татарського народу, внутрішньо переміщені особи і інші категорії осіб, які потребують поліпшення житлових умов.
Наразі на найближчій сесії буде розглядатися питання вже де юре виділення даної землі. Попередньо ми вже розглянули дану ділянку, де вона буде знаходитись. І окрім того, вже об'єкти інфраструктури і стосовно ремонту доріг біля даної ділянки вже будуть проводитись уже в цьому році. А какой механизм определения, кому нужна эта квартира? Как его определяете? Це наразі йде підписання меморандуму щодо цієї соціальної програми, кому і в якій кількості будуть надані дані квартири. Представники Туреччини, Генічеської міської влади, райдержадміністрації, Херсонської обласної державної адміністрації, ця програма у нас розробляється, кожен вносить свої пропозиції, буде вона підписана. Среди тех, кто попадает к вам в район, переезжает Минграницу, много, вот сейчас, этот сезон, абитуриентов. Едут для того, чтобы поступать в материковые вузы по упрощенной программе. Можете им рассказать, чего им ждать на границе? Ну, в першу чергу передбачено, що до них не буде застосовуватися обсервація, тому що на даний час в нас є ці люди, які перетнули через КПВ Чонгар, повинні бути на обсервації 14 діб. У нас є місце розміщення обсервації, це в Новотроїцькій лікарні, де ми можемо розмістити і доставити людей на обсервацію 14 діб. Також є як альтернатива, якщо комусь потрібні ще більш комфортніші умови, можуть скористатися платною обсервацією. Це готелі, які погодились приймати обсервованих. І окрім того, у нас запрацювала програма «Дія», де людина в смартфоні може встановити дану програму, допоможуть її заповнити, і вона за місцем свого перебування буде знаходитись. А вже контроль щодо обсервації вже покладається на представників правоохоронних органів. Но абитуриентов это не касается, они могут проезжать. Да. А сейчас с нами на связи ректор Таврического национального университета Владимир Казарин. Добрый вечер, Владимир Павлович. Добрый вечер. Чего вы ждете от вступительной кампании? Как повлиял карантин на активность абитуриентов? Ну, от вступительной кампании мы ждем успешной вступительной кампании, чтобы она состоялась, потому что я позволил себе чуть-чуть поиронизировать по той простой причине, что вот этот карантин, очень многих родителей и детей, дезориентировал, вы понимаете, что они как-то немножко потерялись во времени, не в пространстве, а именно во времени, потому что, самое первое состоит в том, что вся вступительная кампания сдвигается, и она будет проходить в августе, а не в июле, как обычно. И если раньше наша вступительная кампания с июля, с начала июля продолжалась до конца сентября, то в этом году, и вот это утешительное обстоятельство, оно начинается с августа, с первых чисел августа и продлевается до конца октября. Я хочу сказать, что как было 3 месяца для поступления в университет, так и остается 3 месяца для поступления в университет для детей с оккупированных территорий, из Крыма, Донбасса, Луганска и так далее. А те, которые поступают к нам после окончания украинской школы, те, которые, например, на материковой части Украины школу заканчивают, то они, сначала будут сдавать ЗНО, которое тоже сдвигается, прямо скажем, даже нет, может быть, до конца абсолютной ясности, как она пройдет, потому что тут тоже сложная ситуация. И они к нам будут тогда в августе, те, которые будут сдавать через ЗНО, приходить к нам в университет. То есть вот тут главное каждому, кто заинтересован в этой кампании, помнить, что по срокам сдвигается на месяц, но, по крайней мере, ничто не отменено. Есть ли у вас какая-то обратная связь? Вы уже можете подсчитать, сколько абитуриентов у вас будет, желающих, может быть, поступить в ТНО? С одной стороны, мы проводим каждый год, и в этом году довольно активную кампанию
для детей, проживающих, вот, например, в Крыму и вот опять же на других частях оккупированных, и для наших абитуриентов по всей Украине. Это правда многочисленные интервью по разным телеканалам. Мы им благодарны, что они нас постоянно университетских коллег приглашают. Это разные FM-радиостанции. Это информация, которую мы размещаем через сайты, которые освещают эту нашу деятельность. Это, в конце концов, наш собственный сайт университетский. Это наши студенты, которые в Фейсбуке распространяют информацию. Будучи студентами, они стараются помочь другим молодым людям, заканчивающим школу, тоже стать студентами. Это отдельная программа, которую колледж проводит, потому что при нас есть колледж, и желающие после 9 класса могут поступать в колледж, а потом по окончании сразу идти в университет на 2 или на 3 курс. Тем самым они опережают своих сверстников. И она проводится в очередной раз. В этом году мы к этому привыкли, и это отработанная система. Но дети запертые не только там в Крыму и в оккупированных частях Донбасса, но дети запертые просто в регионах. Вы же знаете, у нас межрегионального сообщения тоже не было. Уже восстанавливается. Да, железнодорожный транспорт не ходил и так далее. Вот это немножко нарушает привычную коммуникацию, но по количеству писем, которые мы получаем на сайт с разными вопросами, там, когда поступать, что привозить, какие документы нужны, можно предположить, что интерес поддерживается, но на таком же высоком уровне, как и в предыдущие годы. У нас хороший набор каждый год был, и мы каждый год увеличили количество поступающих. Но, если честно, я не могу до конца быть уверенным, что это так, и я чуть-чуть опасаюсь, как бы нас не настигли некоторые потери по количеству поступающих. Спасибо вам большое. Владимир Казарин, ректор Таврического национального университета, вуза переселенцев, который работает по программе «Крым-Украина», в которой можно поступать по упрощенной системе даже без сдачи ЗНО. Не могу не обсудить с вами одну историю, которая произошла в марте. Недалеко от админграницы произошел конфликт. Там на одной из заправочной станций уволили 5 сотрудников, ими оказались крымские татары. Но если говорить о том, там уволили по каким причинам, может быть, и не знаю, стоит вникать или не стоит, но хозяйка, директор этой автостанции заявила о том, что надо своим сотрудникам, крымским татарам, что надо вас вернуть в Узбекистан. Вот у нас есть, и мы можем это посмотреть, как потом туда пришли активисты, там, в том числе из гражданского формирования «Аскер» и экс-бойцы батальона «Айдар». Они заблокировали эту автостанцию и требовали извинений от этой женщины. Вот давайте послушаем и о том, как они эту ситуацию видят и комментируют. События, которые здесь происходят, вызваны безответственными заявлениями в интернете Надежды Аникеевой, которая является директором этой бензоколонки. Она заявляет, чтобы в отношении татар, в частности, она заявляет, что она избавится от татар, как только станет главой сельсовета, и предлагает выслать всех крымских татар, которые находятся здесь, в этой местности, обратно в Узбекистан. И это в интернете скриншоты существуют. Кроме того, у нее разговоры были непосредственно с работниками, с ее подчиненными, которые тоже являются крымскими татарами. И подчиненных этих она уволила. Я житель Крыма, я знаю, что все социальные катастрофы происходят именно если такие заявления оставлять без последствий. Ну вот давайте прокомментируем слова Евгения Яранцева о том, что если оставлять без реакции, то это может привести к дальнейшим... Реакція, в першу чергу, повинна завжди бути. І стосовно цієї ситуації, я, як голова адміністрації, для мене я не буду осторонь. Я в той час виїжджав на цю ситуацію, яка трапилась.
Я виїхав з представниками з представниками поліції, правоохоронних органів. Ми спілкувалися із представниками і Аскеру, і Айдару, і безпосередньо знаю цю ситуацію, тому що я безпосередньо там знаходився, коли питання полягало щодо прозорості, відкритості і безпосередньо реагування. Представниками відділу гінічної поліції відкриті кримінальні провадження, кримінальна справа стосовно дій даного представника, яка висловлювалася у відношенні своїх підлеглих, а також на дії всіх тих осіб, які перешкоджали проводити подальші дії. А что это за директор заправки, которая еще и собирается стать главой сельсовета? Какого сельсовета? Чингарасова? Це у кожного своє там бажання і своє міркування, але ж до мене не надходила жодна інформація стосовно якоїсь сільради. Щодо кваліфікації даного правопорушення, наразі розслідується гінічним відділом поліції ця справа. Єдине питання у тих осіб, у яких, як ми спілкувалися, якщо є скріншоти спілкування, засоби, надати до гінічного відділу поліції, що допоможе в ході розслідування даної справи. Ну, и просто такие заявления в регионе, Це недопустимо. в котором живут большинство крымских Дана татар, ситуація, я Це очень кажу, вона опасно. недопустима. Невзираючи на національність, релігію, віросповідання, закон один для всіх. І окрім того, людина, яка, якщо підтвердиться ця інформація, що була озвучена, жодна людина не має такого права робити. Це протизаконно. Еще одна тема, о которой я хочу с вами поговорить. Так как исторически сложилось, что теперь Геническ стал своего рода альтернативой Крыму. Курортной альтернативой. Может быть, я, конечно, преувеличиваю, но, тем не менее, многие теперь не могут ездить в Крым по идейным соображениям, там, по политическим соображениям, и выбирают в том числе и курорты Геническом. Вот что может стать курорт альтернативой? Что вы можете предложить отдыхающим? Ну, Генічний район є доволі дуже цікавим районом в напрямку курорту, туризму, тому що у нас, окрім звичайного туризму, у нас ще запроваджується це екстремальний туризм, це каяки, кайти. У нас всі умови є, природа наділила Генічний район. Окрім того, в напрямку лікувальної сфери, туристичного лікувального напрямку, це в нас знаходяться і у Добромові гарячі джерела, де люди лікуються. Дуже чисте це Азовське море знаходиться, це заливи Сциваша, а також якраз природні копалини, це Рожеве озеро і безпосередньо морська сіль. А вы знали, что набережная в Геническе один в один выложена плиткой с набережной, знаете, чего? Кого? Какого Скадовска. города? Рио-де-Жанейро. Вот я сейчас попрошу редактора, возможно, вот обратите внимание, с одной стороны, нет, это, по-моему, сейчас обе картинки с Рио-де-Жанейро. Ну, левая точно с Рио-де-Жанейро. Ну, скоріш правая, возможно, за все, це Генічна. тільки візерунки. Да, я имею в виду плитка, Да. узор плитки, он практически совпадает с плиткой в Рио-де-Жанейро. Стосовно Генічного міського пляжу є дуже багато запитань і стосовно його розвитку. Окрім того, це захисних цих споруд і знаходження безпосередньо піску на Генічному міському пляжі. Це питання я піднімав і А какие вопросы, что вы имеете в виду? ну, окрім того, стосовно безпечності захисної цієї споруди,
залізобетонною, яка знаходиться на даному пляжі. Це доступ безпосередньо до моря відпочивальників і облаштування його комфортне для людей. А Ці что, пита- уже есть сложности с доступом? Теперь, как в Крыму, тоже заборы Ні, нельзя забору немає. пройти? Ми з цими питаннями дуже боремось. Якщо є факт, то одразу оперативно реагуємо. Щодо Генічеського міського пляжу, питання якраз доступу, тому що залізобетонні ці плити, і не зовсім комфортно відпочивальникам спускатися безпосередньо до моря, перебуваючи на Генічеському міському пляжі. А что это можно как-то изменить? Можно бетонно В будет першу чергу разбирать? треба розглянути інші інженерні проекти, варіанти, як більш зробити комфортним для відпочивальників перебування на Генічеському пляжі, а також його благоустрій, облаштування також для відпочивальників. Ну, есть пляжи и другие на Рабатской стрелке. Вот насколько логистика развита? Как легко добираться до... У нас є перевізники офіційні, які виграли конкурс, які займаються перевезенням відпочивальників на Арабатську стрілку. Крім того, у нас дуже розвинутий все напрямку туризму і комфорту. Це і в Щасливецькій сільській раді, і в Стрілківській сільській раді, де люди можуть безпосередньо, безперешкодно пройти до моря і відпочити. А если говорить о сервисе, какие уровни гостиниц у вас есть? Есть ли там 5-звездочные отели? Ні, 5-зіркових у нас наразі немає, але ж 3-4 зірки в нас є на території Генічеського району, це на Рабатській стрільці, і сервіс відповідає. А вы с кем-то конкурируете? Вот есть понимание, что есть в Украине еще регионы, которые могут предпочесть наши люди и поехать не к вам, а в Одессу, например? Потрібно, ми працюємо в першу чергу, як я казав на початку передачі, це для людей і для більш їхнього комфорту. Зараз ми пропрацьовуємо питанням за програмою USAID, де хочуть включити всі населені пункти під шляхом підписання меморандуму щодо співробітництва. Всі населені пункти, які біля узбережжя Азовського моря, і одним брендом вийти в рекламу не тільки в Україні, але ж і за межами, за кордоном. Поряд з нами також знаходяться це і Кирилівка, Київський район, який поряд з нами знаходиться. Казати щодо конкуренції я не можу, тому що ми всі паралельно розвиваємось, і здорова конкуренція робить те, що в нас на меті, це досягнення більш високих цілей. Це допомагає здорова конкуренція досягати і вершин, цілей щодо комфорту, благоустрою напрямку. Вы сами как оцениваете уровень, сервис, качество отдыха в Геническом районе? Я гадаю, це моє особисте міркування, що кінцевої цілі наразі немає. Потрібно працювати кожного дня для того, щоб було комфортно відпочивальникам, і вони були. Я гадаю, що буде в нас цей курортний сезон, і за попереднім моніторинговою оцінкою вже практично всі заповнені будуть в нас туристичні місця, готелі в Генічеському районі. Почему нужно ехать на отдых к вам? В першу чергу це унікальний район, як я казав, і природними копалинами, і в напрямку лікування. І окрім того, в нас треба нашим любуватися краєвидами Азовського моря, безпосередньо гарячими джерелами, сонцем і на рідній Україні. Спасибо вам большое. Андрей Онищенко, глава Генической райгосадминистрации, был в нашем эфире. Мы говорили о Геническом районе, о людях, которые в нем живут, о проблемах этого района и проблемах, безусловно, связанных со всей Украиной, в том числе и с оккупированным Крымом. Спасибо, что были с нами. Спасибо. Спасибо.